Доброго ранку! П'ятниця нарешті. Макс, ти задоволений, що сьогодні п'ятниця? Бачите фільм «Брюс всемогущий», коли один, значить, головний герой вів новини, і Брюс стояв за кадрами. Ну, це, коротше, доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, і нарешті ми завершуємо робочий тиждень. І, до речі, друзі, у нас сьогодні прем'єрний випуск. Ми зробили повністю ребрендинг нашого ранкового шоу. Ну, я вірю в те, що сподобається. Ну, Кать. Ну, чому ти питаєш? Звісно, сподобається, тому що ми будемо займатися спортом прямо зранку, а ви за нами будете повторювати, тому що здоровий спосіб життя – це класно. Ну, взагалі-то я не питав, я вам точно кажу, вам сьогодні сподобається, тому що у нас, по-перше, сьогодні ніколи цього не було в ефірі, сьогоднішнього дня це буде. У нас сьогодні чемпіонка світу з фітнес-бікіні Саша Зуманєєва. Санечка, ну заходь уже, привіт, привіт. Привіт тобі, Саша. Всім привіт. Саш, говори нам одразу, куди нам ставати, як нам розміщатися для того, щоб ми повторювали за тобою класні рухи. Отлично стали. Сейчас главное поставить ножки правильно. Правильно – это на ширине плеч. Так. И мы с вами физкультуру начнем сегодня с приседаний. Это основное упражнение, которое задействует почти половину нашего тела. Даже не почти, а большую половину нашего тела. Так. Ох. На ширині плечей. Друзі, от зараз реально дуже важливо, дивіться, ви зараз, якщо знаходитесь на дивані, вставайте і повторюйте все за нами. Да. Саша вам зараз розкаже, як все правильно робити. Друзі, режисери, дайте нам музику зараз в студію. І поїхали. Ножки чуть-чуть шире плеч. Так. Так, я правильно? Шире плеч, да. Ножки немного розвернуті в сторони. І починається відведення таза назад. Так. Этим упражнением ми включаем і ягодицы, прожимаем їх верхні точки, і бедра. Во время упражнения ми направляем коленки строго по направлению к носкам. Распространенная ошибка, когда они у нас заваливаются внутрь. Тогда идет нехорошая нагрузка на коленный сустав. Поэтому обязательно разворачиваем носочки врозь. Так. Отводим таз назад. И садимся чуть ниже параллели, вверху дополнительно сокращаю ягодицы. Ого. Показываю сбоку, как делается сокращение ягодиц. Вот так недостаточно. Обязательно подавать полностью таз вперед. Ага. Тем самым мы включаем ягодичные мышцы. Поехали. Рекомендую делать по 20-25 повторений в 3-4 подходах. Саш, скажи, наскільки низько потрібно присідати, щоб не завалитися назад раптом, розумієш? Нужно наклонять туловище вперед, то есть мы садимся не с ровной спиной, так будет очень тяжело у нас, или колени уедут вперед. Ага. Нужно немного наклонять туловище вперед и садимся чуть ниже параллели. Садимся до той глубины, когда у нас поясница не заваливается, не подкручивается таз вовнутрь. Вот насколько мы можем оставлять ее прогнутой, так глубоко и садимся. У каждого это будет своя амплитуда. Это универсально для кожного. Да. Правильно, це от я. Давай, показывай. Давай. Больше отводи таз назад, чтобы коленки не выходили вперед, носки. Люденьки, что это робиться? С отведением таза назад, вот колено остается четко в одной точке. И поехали. Садишься, садишься. Ой, да, все, достаточно. Ниже не нужно. Вот я але робіть, робіть. Да, конечно, 20 повторений, ребята. Хочете заспівати «Попа, як у Кім»? Розумієш одразу. А потім нужно... буде співати «Попа, як у Терещенко». Ще зробити раз 50 потрібно і буде «Попа, як у Кім». Але поки я хочу «Попа, як у Суманєєвої». Окей, і поїхали випади. Дальше ми зробили 3 підходи по 20 повторений. І зараз починаємо випади робити. Система така ж. У нас колено не виходить вперед за носок. Починаємо з відведення таза назад. Садимося так, щоб колено задньої ноги почти касалось пола. И приставляем ножку, сжимаем ягодицы. Да-да, мужчинам тоже необходимо тренировать ягодицы для здоровья. Я не могу тримати просто баланс. Все хорошо. И приставляем ногу, зажимаем ягодичную. Делали на одну ногу 20 повторений. И на вторую ногу тоже делаем 20 повторений. По 20 на каждую ногу, да? Да. И таких будет 3 подхода. После второй ноги можно сделать небольшую паузу. Есть, молодцы. После упражнения обязательно растягиваем мышцы, которые только что работали. Це внутрішню сторону, так? Задняя поверхность бедра у нас так растягивается, и ягодичная, когда мы наклоняемся вперед. На прямых коленках и с прямой спиной. Дуже, да, якщо Максим? Дуже паче і тягне над коліном. Ох, замечательно. Значит, правильно ми розтягуємо, так? Да, прекрасно.
Фух. Слухайте, а потрібно, ми зробили майже там по 5, так потрібно по 20. Да. Я думаю, що це таки навантажує. І ще в 4 підходах, Катя. Уху. Так, ну, і дальше не був я до цього готовий. Давайте трохи віддихаємо. Да, ми представимо, що ви вже зробили по 100 повторень і поїхали к отжиманням. Ні, почекайте, тут треба зробити ще один маленький акцент, поки Катя видихується. Ні, ну ти спортсменка, то я розумію, ми були трошки не готові до такого. Дивіться, друзі, тут важливо. Подивіться, будь ласка, на Сашу Суменєєву, вона вся в спортивному. І подивіться, будь ласка, на Катю. Ми не випадково зробили сьогоднішню зарядку. Ми, Катя, господи, боже мій. Упражнения можно выполнять абсолютно в любой одежде. Я для вас подобрала универсальные упражнения. Вы можете эту физкультуру делать дома, на работе, в офисе, где угодно. Когда у вас появилось 5 минут свободного времени, уделите эти 5 минут своему здоровью. И можете даже в джинсах, даже в платье делать эти упражнения. Так, щоб все воно було універсальне. Так, те, що зараз локдаун, закрили спортзали, це не значить, що у вас є відмовка, що не потрібно займатися. Потрібно і можна, навіть вдома. Так, продовжуємо. Приступаємо зараз к отжиманням. Отжимання задействуют верхню половину нашого тіла. Це грудні мишці, що создає нам красиву осанку. Дельтовидні мишці, плечики, ручки. І немного навіть задействують прес. Тому це упражнення теж потрібно і дівчатам, і мальчикам робити. Так. Так, давай, і допоможе нам у цьому диван, так? Да, отжиматься можна від дивана. Чим вище угол, тим легше нам робити. Тому ми сьогодні будемо отжиматься від дивана. Хто у нас особо сильний, може отжиматься від цієї частини дивана або від пола. Але ми зараз будемо робити найоблегчений варіант. Поїхали. Так, встаємо. Вибачте, будь ласка, що ми до вас задом, але це потрібно для здоров'я. Ви, головне, дивіться та записуйте, щоб все робили правильно, бо я потім прийду і перевірю. І робимо теж 4 підходи по 20 повторень. Так, а куди лікті повинні дивитися? Так, локті направляємо строго вдоль туловища. Ой, якщо я зараз розігнуся. Вот так виглядить це упражнення. Поясницю не перепрогибаємо, робимо ровненько, тазом вперед немного. Ага. Так, Саша, ну скажи, 5 раз хоча б зробите. Глубже, Катюша, опускайся як можна глубже, але глубже не животом, а глубже плечами. Ага. О, ну, Максим, отлично, у тебе без замечаний. Делай таких 20 повторений. Ні, 20 не зроблю, але, але зроблю максимум, який був готовий. Кому дуже тяжело, можна підходити ножками поближе к дивану, тоді буде легше опускатися. Тобто ми опускаємося таз більше вверх, тогда будет более простой вариант для тех, кому сильно тяжело опускаться правильно. Ага, слухай, а пече вже навіть? Конечно. Я не удивлюсь, если завтра еще и крипатурка будет. 100% буде, я тобі кажу. Ти знаєш, у мене чомусь пече більше отут. Да, если у тебя грудные мышцы слабая зона, они включаются. У Максима, как мы уже выяснили, трицепс слабая зона, поэтому мы сейчас добавим еще одно упражнение на трицепс. И тоже с помощью дивана. Давайте. Давайте, вбивайте Макса з самого ранку, давайте. Обратне отжимання від дивана. Так. Да. І опускаємося тазом вдоль дивана. Да, спинка рівна. Опускаємося в самий низ. Слухайте, диван, і піднімаємося вверх. Да. Просто. Тепер вирівнюємо ножки, усложняємо тим самим себе задачу. Но таз вперед не уходить. Угу. Опускаємося так, щоб ми царапали диваном себя по спине. Ага. Як це важко. Я знаю, що я повторюю це. Ми вас розуміємо. І також працюємо в 3-4 підходах по 20 повторень. Така зарядка у вас займе всього 5-10 хвилин, але це буде великий плюсик для вашого здоров'я. Слухайте, Макс вже сів і не хоче більше вставати. Так, ні, я не здаюся. Давай. Ви молодці, ребята, я думала, ви будете більше кряхтіть, пихтіть. Ні, ми виявилися трішки підготовленими, бачиш? Я думала, що буде складніше. А то ви себе недооцінювали. І зараз поїхали упражнення на прес. Садимося на край дивана, руками придерживаємося і одновременно скручуємо ноги і туловище. Спинка при цьому не прямая, а наоборот округленная. И одновременно ноги с туловищем, ножки идут повыше. Не делаем в коленях такое сгибание-разгибание, это неправильно. Коленный угол зафиксировали, угол колен, да. И как можно выше поднимаем ноги. В верхней точке обязательно делаем выдох.
Вот скажи, тебе важко, вот коли ты робишь зараз? Если я одновременно говорю, то так немножечко запыхиваюсь. Да. Но если просто делаю с правильным дыханием, когда у нас на растяжение идет вдох, а на усилие выдох, вообще абсолютно несложно уже, потому что я уже занимаюсь 7 лет, и уже к этой нагрузке привыкла. Ты знайшла у кого спитати, у чемпионки світу з фітнес-бікіні? Я даже думала вам дать упражнение потяжелее, но вы отказались. Щоб добити в кінці вже, так? Конечно, конечно. Ти знаєш, я думаю, з кожним разом, як ми будемо тренуватися, ми будемо ускладнювати і складнювати задачу. Вот, ребята, ми зробили 5 упражнений. Я вам рекомендую делать по 20 повторений в 3-4 подходах. Это у вас займет минут 10, всего 5 упражнений, и это будет такой плюс для вашего здоровья. Для здоровья позвоночника в первую очередь, потому что у многих из нас сидячая работа, сидячий образ жизни в целом. Когда мы сидим, у нас ягодицы отключены из работы, они находятся в растяженном положении, и тем самым на спину увеличивается нагрузка. И не тренировки, а именно длительное сидение провоцирует грыжи в поясничном отделе позвоночника. Это распространенная проблема сейчас у многих. Угу. Грижі нам не потрібні, нам потрібна гарна попа, здорова, сильна спина, тому тренуємось. Друзі, ну мені гарна попа не дуже потрібна, але... Потрібна, не відмовляйся. Це помилка. Чоловікам також потрібні сідничні м'язи. Спитай жінок. Так, я зрозумів. Так, зараз режисери підказують, що все-таки так, я був неправий. Потрібні. Ні, просто дивіться, друзі, фішка в чому? Локдаун. У всіх карантин, і чесно, нам це, ну, м'яко кажучи, трішки набридло. Тому ми запросили Сашу, ми будемо займатися, і давайте ви теж займайтеся паралельно з нами, надсилайте нам свої сторіс, будемо займатися, в принципі, в прямому ефірі всі разом, тому що треба за своїм здоров'ям слідкувати. І Сашка крута, бо вона розробила спеціальні ці тренування. У нас з Катєю сидяча робота, як і у більшості з вас. І... Так, вже запихались всі. У інстаграмі ми запускаємо челендж, слідкуйте за нашим інстаграмом, там буде дуже цікаво з приводу Саші, так, і з приводу того, які вправи ми будемо повторювати і взагалі одне до одного підтягуватися, робити ідеальне тіло. Коротше, дивіться, головний посил цього – це здоров'я, адже зараз пандемія, потрібно повністю… Боже, як ми важко говоримо. Так, зараз ви реально бачите, як важко говорити. Так, це ми зробили по 5 разів, а потрібно було по 20. Уявляєте? Господи, Боже мій. Коротше, я думаю, що вдома ці подробиці в інстаграм, випуск ви можете подивитися на ютубі. Сашу Сумані ви теж знайдете у наших соціальних мережах. Ми тепер з нею будемо друзями ще більше. Так, будемо чекати, коли ж у нас буде тіло як у Афродити і попа як у Кім. Ну, а як інакше, не могли ми вас залишити без корисних порад, цікавої та актуальної інформації. Правда тут, YouTube. Ну, ви все самі знаєте. Дивіться і будьте з нами. Так, бігом підписуйтесь і не забудьте поставити дзвіночок, бо як не поставити дзвіночок, прийду до вас.